he's grooving, dancing until the music stops now. Yeah. Загалом гра в п'ятьох вдалася. В першому таймі дуже здорово, в другому чуть-чуть таймі хотілося. Яка була установка на кожен тайм від Ігоря Піхова? Була установка грати поганими темпами. Спочатку ми вийшли в 5, пізніше друга четвірка вийшла в звичайну футзал і грали не в 5. І рваним темпом ми мали їх зловити десь на контратаці. Ну, я думаю, тому що вони скористалися своїми моментами, тому що вони мали контратаками і здорово їх реалізували. Кубкова гра, ми очікували десь такої гри і попереджали хлопців, що може вийти така гра, і воно так і вийшло, в принципі. Загалом грався, як в мене, задоволення сьогодні? Ну так, під за виключенням однієї помилки, яка була, ну, але це, я вважаю, чисто ігрова, в принципі, задоволена грою. Який тайм був складніший по команді? Другий, звичайно. Чому? Другий, ну, бо рахунок такий, який нам треба було вигравати, тут рахунок. 1-1, треба було щось робити для того, щоб виграти. Чи були готові до того, що суперник часто буде грати з п'ятим? Так, ну бо ми бачили по чемпіонату, що досить часто використовують воротаря, який досить добре грає, і в принципі загалом вони в п'ятьох командах досить добре грають.